Мені також 30. В мене в родині патріотизм завжди був надважливим. Ми виховувалися на засадах любові до рідної держави, і мої рідні бабусі, дідусі, вони всі дуже любили нашу державу. І я пам'ятаю, як мені розповідала бабуся, з яким захопленням вони зустріли незалежність України. Ну, я ще більше горда тим, що я народилася разом з незалежною країною. Родом я із Західної України. Сюди, в Прилуки, я приїхала не так давно. Так, мене от найбільша знакова подія в моєму житті – це переїзд з однієї частини України на іншу. Люди на Україні різні, але всюди люди привітні, всюди охоче приймають навіть чужинців. Бо спочатку, коли я приїхала до Прилук, насправді я була тут чужою. Але от так склалося, що я все-таки пішла тут на роботу до садочка, і я відчула себе знову тут рідною. Доля великої країни лежить в руках маленької дитини. І саме діти – це наше майбутнє. Тому я пішла в професію вихователя. Я щодня бачу ту щиру любов, яка ховається в дитячих очах, і мені дуже хочеться, щоб наші дітки з такою самою любов'ю говорили про нашу державу. Тому кожного дня з самих маленьких діток ми вчимо, що потрібно любити свою державу. І мені дуже приємно, що дітки з гордістю говорять: «Я українка, я українець». Вони з гордістю говорять про те, що розмовляють українською мовою. Цвісти, не бачити горя, не бачити крові, закінчити той важкий момент, який зараз в нашій Україні, щоб вона вже забула про те, що таке кров рідних синів. І найголовне – це бути дійсно незалежною, незалежною від всіх, бути особливою і квітучою державою.